Сідайте, веселіться за святого Рождества. Веселіт! Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій сій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину Христос зарождає. Славімо Його!